міжсесійний період вирішувати кадрові питання, призначати та звільняти керівників комунальних закладів. Після цього 5 травня по закінченню контрактів у керівників 32 медичних закладів Вінницької області Сергій Михайлович приймає рішення провести відкритий конкурс на призначення на ці посади, а їх звільнити в зв'язку з закінченням контракту. Законно? Законно. Далі слідує громадське обговорення. Громадськість накладає 4 вето на кандидатури Одарченка, який не розглядається зараз, тому що він уступив свою посаду чесно, Антонець, Власюка та Воронова. Після того на їхні посади призначаються інші люди або чекають своєї сесії. Ці ж люди вирішили скооперуватися з бандою Гройсмана, а саме з таким собі депутатом Летою, депутатом Яремчуком, Форманюком, Аксиротом. І вони подають судовий позов. А давайте заберемо у свідка повноваження, дані тим же депутатом Летою, Форманюком, Аксиротом, для того, щоб він вирішував питання міжсесійний період. Рішенням адміністративного і апеляційно-адміністративного судів вони забирають ці повноваження. І вже в цю п'ятницю на основі забраних повноважень визнано, що Антонець, бач, було звільнено незаконно. Ну ти що, що кінчився контракт? Ну, не придумала нормальна обласна рада, як це зробити. І наступне рішення буде 20 числа в міському суді про те, що її, бач, треба вже поновити на роботі. На даний момент по ній триває 3 кримінальних провадження. Перше. Євромедсервіс. Апарат МРТ, встановлений в лікарні, який відбирав електроенергію лікарні, не оплачуючи її. Сума 667 тисяч гривень. Уявіть собі, які це гроші. Просто на електроенергії. Друге. Комплексне кримінальне провадження про закупівлю недокомплектованої медичної техніки. Апарат приходить, ціна апарату приблизно 500 000. 2 таких лазери куплені, це вже 1 000 000 гривень. І він не працює жодного дня. Відремонтувати його неможливо, бо такі ж деталі не випускаються. Просто недолугість, просто халатність. І третє. 4 роки від моменту народження онука у Тетяни Іванівни в лікарні працювала, псевдопрацювала гувернантка. Числилася вона статистом, отримала непогану заробітну платню, а в цей час доглядала дітей. Третє кримінальне провадження за те, що 4 роки людина не перебувала на робочому місці, зарплатня нараховувалась, і, як стверджує колектив, Тетяна Іванівна просто ігнорувала те, що там немає людини на робочому місці. Це кричущий факт. Те саме ми бачили протягом останніх 3-5 місяців, що робилося у МСЕК, як гопники Власюка приходили, міняли замки, викидали людей, не пропускали пацієнтів через те, що топачила фортеця. Поряд з тим ми бачимо картину, коли регіонали бігають по вулиці і хвастаються, де вони який суд пропошляли, де вони з ментами договорилися. І відкрито це говорять. Це їм навіть не соромно за це для них гордість, бачите. Тому контрреволюція наступає комплексно. І з нею боротись ми теж маємо комплексно. Відповідальність за це несе не тільки Антонець. За це несе відповідальність міліція, за це відповідальність несе прокуратура, за це відповідальність несе губернатор. За це відповідальність несе директор департаменту охорони здоров'я. І загалом несе сесія, яка саботує затвердження звільнення цих лікарів. Вони кажуть, давайте не будемо розглядати, там якісь суди ж йдуть по цих справах. А судді кажуть, то ж сесія не розглянула, як ми то можемо зробити? Вони дурників з нас їх роблять, нібито ми не бачимо, що відбувається. Вже півроку місто Вінниця і вся область спостерігає за тим, як четверо людей, друге троє, не може позбутися своїх посад. Виходить, там така вже класна зарплата, тих 5 тисяч гривень приблизно, що воно варте більшого. Нагадаю, що люди ці вже, наприклад, Воронов, похилого віку, 62 роки. Куди? Пенсіонер. А він керувати має такою важливою структурою, як Бюро судово-медичної експертизи. Тому у нас складається враження, що міліція саботує питання взяття під варту Антонець, яка вже погрожує лікарям, розслідування цих справ, опублічення цієї інформації. Ми ж хочемо знати, що вони знайшли. Може, мова йде не тільки про тих кілька мільйонів, може, там вже десятки. А людина поки що гуляє. А потім все кінчиться тим, що їй оголосять підозру, і вона байже за кордоном. До речі, ми не знаємо, чи оголосили Тетяні Іванівні підозру до цього часу.
місяць вже вся Вінниця гудить про ці розкрадання, а інформації нормальної немає. А до чого це все потім призводить? До невизначеності, до підміни понять. Результатом цього може бути чи то, що Антонець повернеться на роботу, чи, не дай Боже, завтра почнуть когось здавати нерви. В країні війна не тільки зовнішнім ворогом, а й внутрішнім, п'ятою колоною. І поки та п'ята колона тут процвітає, там, на фронті, отримати ми нічого не зможемо. Всі наші старання будуть марні. Тому просимо вас прокоментувати, бодай якось, ситуацію, яка склалася зараз з цими лікарями. Ми дуже сильно боїмося, що вони вернуться на роботу, продовжать залякувати колектив. Післязавтра люди, які давали покази, звернуться до вас і скажуть: «Та на нас тиснули, ми не то наговорили, ми забираємо свої заяви». Спишуться ці гроші, і як нічого не бувало. І доведеться знов через кілька років проводити точно такий самий Майдан, знову ж таки обирати людям, чи йти до кінця, чи спинятись на якомусь етапі. Знову прийдеться приймати черговий виток люстрації. Я бачу, що це буде не скоро вже, на жаль, тому що і цей виток не виконується. Тому прошу до слова. Ще хвилиночку.